Однією з умов проведення саміту було знищення ядерного полігону в Пунгері, де КНДР проводила більшість випробувань. І Пхеньян своє зобов'язання виконав. Під пильним оком світових ЗМІ військові підірвали тунелі, наземні пункти спостереження, будівлі охорони, технічного персоналу. І все це за кілька годин до того, як Трамп оголосив про скасування саміту. Проте керівництво КНДР висловлює готовність відновити переговори.